Громадська мережа «Опора» проводила спостереження по всій території України, щоб рівномірно охопити всі дільниці. «Опора фіксувала в межах області випадки проблем при транспортуванні бюлетенів, документації до ТВК, зокрема, відсутність пломб відповідних на документації, це відсутність або незакриті секюр-паки, де мають бути протоколи. І на даний момент на ТВК продовжується процес прийому документів, протоколів, виборчих документів від ДВК. Тож до найпоширеніших порушень відносять перешкоджання спостерігачам опори, голосування на підвіконні, двоє осіб в кабінці для голосування, затримка відкриття дільниць та відсутність кабінок для людей з підвищеною температурою, розпаковані чи зниклі бюлетені, підвезення бюлетенів до ТВК у незапломбованих мішках та незапакованих пакетах. У день волевиявлення була поширена практика підкупу голосів та агітації у різних формах – на дільницях, поблизу них або ж за допомогою СМС-розсилки чи дзвінків. Але чи була це цілеспрямована агітація чи просто спроба скомпрометувати ту чи іншу політичну силу, буде з'ясовувати поліція. Це все потрібно відпрацювати у повному об'ємі відповідно до чинного законодавства. Зараз підтверджених конкретних фактів на даний момент підтверджених осіб, які були причетні саме до цієї смс-розсилки, зараз немає, але поліція працює над цією інформацією і намагається зробити все можливе, щоб було встановлено джерело походження цих смс-ок, замовник цих смс-ок, мета їх розсилання і так далі. Тобто над цим працюють. Наразі поліція опрацьовує всі факти, які отримала від виборців, кандидатів чи ЗМІ. На Полтавщині станом на 24 годину 25 жовтня поліція зареєструвала понад 260 повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства. Тож все це потрібно опрацювати. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».